Захопити Часів Яр до 9 травня. Такі плани у російських окупантів. Про це повідомив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. За його словами, нині Росія зосереджує зусилля, щоби прорвати оборону західніше Бахмута, заволодіти Часовим Яром та створити умови для просування до Краматорської агломерації. Здійсненню цих планів заважає героїчна боротьба українських захисників, які стримують щоденні атаки ворога. І зараз з нами на зв'язку Олександр Шульга, доктор соціологічних наук, керівник Інституту конфліктології аналізу Росії. Олександре, вітаю. Вітаю. Ось знову ж дата. Росіянам наказали захопити Часів Яр до 9 травня. Чому, на вашу думку, Кремль так часто прив'язується до певних дат, можливо, історичних? Це, знову ж таки, частина скрепів? Ну, це не просто дата, це одна з центральних дат. Центральних дат, центрального міфу Російської Федерації нинішньої. Міф про перемогу, перемогу у тому відрізку війни, який називається Велика Вітчизняна, 41-45 роки. На цьому побудований фактично весь політичний міф Російської Федерації нинішньої, постійні відсилання туди, в тому числі пропаганди і виправдання цієї війни. А відповідно, це дійсно одна з ключових дат для саме російської політичної реальності. Так само було в 22-му році, в 23-му, 24-му році. Під цю дату ми намагалися прив'язати якусь перемогу, якесь захоплення якоїсь частини України. В даному випадку нічого не змінюється. Слава Богу, що не підв'язується якесь захоплення великого міста, але тим не менше щось підв'язати треба. Так, і британська розвідка пише про те, що 6 квітня Путін ухвалив два закони про підтримку військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації, які воюють в Україні, та підтримку їхніх сімей. І другий – про звільнення від сплати відсотків за споживчими кредитами і кредитними канікулами щодо заборони роботодавцям звільняти в дію російських військовослужбовців протягом року з дня смерті чоловіка. Якщо подібне має певну таку привід понизити невдоволення, чому тоді і кидають своїх поранених чоловіків росіяни, чому і вдовами виглядають нещасливими, чи все-таки досягається той ефект, на який розраховує Путін? Ви зараз завершили рівнем реальності і буденності. А те, що роблять вони, це рутинізація. Власне, для росіян воно вже рутинізувалося, але вони нормалізують, рутинізують цю війну і фактично роблять її, ставлять на такий же на кшталт афганської війни, чеченської війни, Другої світової, там Великої Вітчизняної і так далі, і так далі. Тобто і це працює, Олександре, і працює для населення? Ну, з плином часу, звісно, ж воно буде працювати. Це лише одна з таких камінчиків цій великій роботі Кремля по нормалізації цієї війни і довгостроковості. Зміна шкільної програми, суспільствознавство викидаємо, збільшуємо кількість годин історії, де будуть розповідати, звісно ж, під яким кутом. Обговорюється всерйоз створення Міністерства патріотичного виховання. І так далі, і так далі. Тобто всіма своїми кроками Кремль показує, що ну, такого 23 лютого не буде. Не буде 23 лютого 22 року, навіть в такому напівлюдожерському стані. Все. Повністю вектор змінений, вектор йде до кореїзації, намагання повернутися до Радянського Союзу, хоча дуже багато елементів там навіть в Радянському Союзі не було. От ще про один елемент Радянського Союзу я вас запитаю. На окупованих територіях України росіяни вішають величезні плакати на кожному стовпі в окремих містах своїх, як їх назвати, цих людей, учасників СВО. Тобто вони їх називають героями. Скажіть, будь ласка, це має певний ефект? Оця героїзація і оці безкінечні фотографії світлини. І скажімо, якби ми теж розміщували в більшій кількості, ніж є, у нас є алеї героїв, наших героїв. Чи це б спрацьовувало так само, як це спрацьовує для них?
У нас абсолютно різні війни. Для них це колоніальна війна, для нас екзистенційна, за наше виживання. Якщо вони припинять війну, вони повернуться на свої території. Якщо ми припинимо, то нас не буде, буде окупована просто і колонізована знову Україна. Це абсолютно різні підходи. Щодо комунікаційної кампанії, нам загалом вона потрібна. Ця комунікаційна кампанія і щодо мобілізації, щодо рекрутингу, і вже ведеться робота. І, звісно, дуже багато сходяться провели дослідження серед молоді 18-26 років. В першу чергу це невідомість. Це треба пояснювати українцям, молодим українцям. Якщо ви приєднуєтесь, то що вас чекає? Тобто людина своєї буденного життя, свого там кола друзів, знайомих, вона переходить в інше. Тобто тут не лише про там страхи якісь, а саме страх невідомості. Тобто не за своє там навіть здоров'я життя, хоча і це є також, а що мене цікає, що мене чекає? Це дуже важливо. Це от це роз'яснення. От на нашому міжнародному рівні у нас дуже гарно йде робота. Президент постійно пояснює, що чекає Україну, якщо не буде поставок зброї, показує. Ну дивіться, от вже ж була атака тими самими шахедами, тими самими ракетами, які також атакуються Україна. Можна ж захистити? Можна. От, власне, я думаю, що на рівні українського суспільства також треба розкладати по поличках, що чекає молодих українців після мобілізації, або які, наприклад, переваги рекрутингу, тому що ти сам можеш обирати, куди ти потрапиш. Олександре, з того, що відбувається на тимчасово окупованих територіях, попри застосування Кремлем геноцидної політики і, власне, політики окупаційного режиму, їм не вдається якось схилити на свій бік місцеве населення, тому вони вдаються до тактики, яка, ну, я би це сказав, зміна етнічного складу та шляхом завезення гастарбайтерів на ті чи інші території. Як ви бачите завершення ось цих дій Російської Федерації? Ну, спокон віку це робилося московським царством, князівством, і далі, і Московією загалом, і царською Росією. Зміна етнічного стану – це такий доволі сталий прийом, який відбувається. Давайте згадаємо навіть не більш свіжі приклади. Тобто не такі свіжі, наприклад, як Крим, де до 500 тисяч завезли людей з Росії. Росії, власне. А приклад Балтійських країн. Звідки взялися ці негромадяни? Звідки взялася ці агресивна меншість, яка не хоче вивчати місцеву мову навіть? Інтегруватися, попри те, що це і вже давно немає Радянського Союзу. Це ж завезені так само з Російської Федерації, через територію Росії, росіяни, які не хочуть інтегруватися. Тобто ми бачимо, що навіть попри те, що ці країни їм вдалося отримати незалежність, все одно цей троянський кінь є. Відповідно, я думаю, що це такий, знаєте, план Б для Росії, якщо і коли Україні вдасться деокупувати цю територію, а залишити цього троянського коня. Це нам ще з вами на десятки років роботи. Ну і плюс, враховуючи те, що вони роблять з українцями, депортуючи їх, так, ось проводячи ось цей геноцид, в подальшому, напевно, плануючи змушувати українців воювати один проти одного, тому що вони будуть намагатися усіма силами зробити так, щоб українці, яких вони викрали, вивезли та змалку, забули своє коріння. Ну, але ж ми продовжуємо роботу із повернення всіх українців, вивезених незаконно Російською Федерацією на свою територію. Вам дякуємо, Олександре, що долучилися до ефіру. Олександр Шульга, доктор соціологічних наук, керівник Інституту конфліктології і аналізу Росії, був з нами на зв'язку.